Шановні полтавці, сьогоднішнє мирне зібрання перед обласною державною адміністрацією переросло у захоплення окремо стоячого приміщення залу засідань обласної ради. Народні депутати від Полтавщини обіцяли, ми з ним сіли за стіл переговорів, що не буде силових дій, елементів насилля і таке інше. Сьогодні картина отака. Я до вас звертаюся для того, щоб ви всі зрозуміли, що виконавча влада продовжує виконувати свої функції, адміністрація працює. Ми все будемо робити для того, щоб не пролилася кров на полтавській землі. Але я вас всіх закликаю не піддаватися на провокаційні заклики, йти до обласної державної адміністрації і бути співучасниками силового захоплення адмінприміщення. Ще раз до всіх звертаюся. Давайте зробимо все для того, щоб Полтавщина мирно прожила цю політичну кризу. Дякую за увагу.